Одесити відзначають рік з моменту старту вакцинальної кампанії. Свою дозу вакцини за цей час отримали вже понад 1 мільйон 350 тисяч жителів обласного центру. Лікарі впевнені, що за 12 місяців значно зміцнився колективний імунітет. Саме тому люди переносять хворобу здебільшого в легкій формі і без ускладнень. У першу річницю вакцинації медики згадують про те, як усе починалося. Сергій Костенко, завідувач дитячого відділення інфекційної лікарні, вже 25 років працює інфекціоністом. Він став першим одеситом, який вакцинувався від COVID-19. Згадує, що страху не було, мав тільки велике бажання захистити себе та свою родину від недугу. На той момент вибору вакцини в нього не було, адже тоді наявним був лише Covishield. Однак, не встигши отримати другу дозу, хвороба все ж таки його не оминула. Коронавірусом я, к сожалению, переболел 3 недели назад, достаточно, ну, скажем так, в нетяжелой, в легкой форме. Вот, не удалось избежать полностью этого заболевания, потому что все-таки этот омикрон очень легко распространяется, и дочка заболела, и в семье, в общем-то, и меня затронула.